Жовтневий район цими днями продемонстрував відмінний результат. Намолотили перші 100 тисяч тонн зернових. Серед фаворитів цьогорічних жнив – насіннєве товариство «Золотий колос». На підприємстві вітали кращих робітників і дякували за високі врожаї. Аграрії показали рекордну в жовтневому районі врожайність. Напружена праця всього колективу «Золотого колосу» цьогоріч дає хороші результати. Ось вони. Зерно врожаю 2015 року і на току, і в стодолах. Вже зібрано більше 4 тисяч тонн при середній врожайності 66,8 центнерів з гектара. Є з чим привітати хліборобський колектив. Невеличка п'ятихвилинка тут же, на току. Керівництво підприємства і представники районної влади Жовтневого району дякували всім причетним до великого хліба і вручили грамоти за напружену працю та рекордні для району результати. В руках традиційний символ достатку та нелегкої хліборобської праці. Це для нас сьогодні, як для агропромислового району, є дуже важливим, що такі підприємства працюють, що вони не здаються в економічних тяжких умовах і продовжують свою роботу належним чином. Ось вони, творці врожаю. Їх руки допомогли виростити, зібрати і зберегти збіжжя, яким може пишатися наш південний край. До того, як потрапити в стодоли, зерно за великим рахунком майже рік знаходиться в землі. І весь час воно потребує опіки, захисту і фахового догляду. Я хотіла б сказати огромне спасибо всьому колективу за сплоченість, за дружний труд. І благодаря їм всім, як часики, як часовий механізм, кожен внес свою лепоту в те, що ми сьогодні отримуємо такий дружний, хороший каравай. Олександр Назаренко, Володимир Задорожній, Андрій Галущак у числі кращих. Нагороджений комбайнер на камеру говорити засоромився. Каже, працював, як і всі на підприємстві, з хорошою віддачею. Цьогорічною хліборобською кампанією задоволений. Теплі слова привітання кращим хліборобам і подяка за врожаї прозвучали і до роботи. Жнивуватимуть ранні зернові ще день-другий. За тиждень чи більше – і обжинки. Керівництво підприємства запевняє – буде і коровай, і до короваю. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.